Розділ шостий Людина Хижак Удома. У містах, як і в лісах, є нори, де ховається все найгірше та найстрашніше. Тільки те, що ховається в містах, жорстоке, підле та дрібне, тобто погане, а те, що ховається в лісах, жорстоке, дике і велике, тобто прекрасне. І те, і те лігва, але лігва звірів, усе ж таки краща за лігва людей. Барліг кращий за вертеп. Маріус бачив вертеп. Маріус був бідний, і кімната в нього була скромна. Але бідність його була благородна, а горище його чисте. Нора, в яку він тепер дивився, була гидка, брудна, смердюча, темна. Мерзенна. Всі меблі в ній складалися з плетеного стільця, поламаного стола, кількох штук старого череп'я і двох неописанно вбогих ліжок у двох кутках. Освітлювалася кімната маленьким на чотири шибки віконцем, затканим павутинням. Давало воно світла саме стільки, щоб обличчя людини здавалось обличчям привида. Стіни мали вигляд прокажених, були вкриті рубцями та шрамами, немов спотворене якоюсь жахливою хворобою обличчя, і гоїлося вологістю. На них видно було грубо зроблені вугіллям непристойні малюнки. Підлога в кімнаті, де жив Маріус, була з побитих цеглин, підлога в тій кімнаті була не цегляна і не дощана. Там ходили просто по вапну, яким колись штукатурили комірчину і яке почорніло під ногами. На цій нерівній долівці, в яку в'ївся порох, і до якої не доторкалась тільки мітла, мерехтними групами лежали старі матерчаті туфлі, стоптані черевики та жахливі ганчірки. Зате там був камін, через що вона й коштувала сорок франків на рік. В каміні була жаровня, казан, поламані дошки, почеплене на гвістки різне дрантя, клітка для птиці, попіл і навіть трохи вогню. В ньому сумно деміли дві головешки. Кімната здавалася ще жахливішою через свої великі розміри. В ній були виступи, кутки, чорні дірки, бантини, бухти та миси. У тих гидких бездонних кутках напевно таїлися павуки в кулак завбільшки, стоноги в ступню завдовжки і, може, якісь потворні істоти людські. Одне з ліжок стояло біля дверей, друге біля вікна. Обидва вони були приставлені спинками до каміна і стояли якраз проти маріуса у кутку проти отвору, крізь який дивився Маріус. Висіла на стіні в рамі з чорного дерева кольорова гравюра з написами внизу великими літерами Сон. Зображала вона заснулу жінку, що тримає на колінах заснулу дитину, і орла в хмарі з короною в дзьобі. Жінка, не прокидаючись, відсувала корону від голови дитини, а в глибині, оточений ореолом, стояв наполеон. Спираючись на синю колону під жовтим капітелем, прикрашену написом Маренго, Аустерліц, Єна, Баграм. Ейлау, під цією гравюрою стояла на підлозі якась довгаста дошка в рамі. Це скидалось на перевернуту картину може, з брудним склом на тому боці, або на зняте стіни трюмо, яке чекає, коли його повісять знову. За столом, на якому Маріус бачив чорнило, перо та папір, сидів чоловік років шестидесяти, маленький, худорлявий, синьо блідий, похмурий, з хитрим, жорстоким та неспокійним поглядом, тип справжнього негідника. Глянувши на це обличчя, Лаватер знайшов би в ньому схожість з прокурором і з яструбом хижий птах і людина сутяга. Спотворювали й доповнювали один одного, сутяга надавав хижому птахові вигляду мерзенства, а хижий птах робив сутягу жахливим. У чоловіка була довга сива борода, він був у жіночій сорочці, яка оголяла його волохаті груди і укриті сивим волоссям руки. Під сорочкою виднілися брудні штани й чоботи, з яких вилазили пальці. У роті у нього була люлька. Він курив В цій норі не було вже хліба, але був ще тютюн. Чоловік писав, можливо, листа на зразок тих, що їх читав Маріус. На столі лежала стара пошарпана книжка в червоній обкладинці, старовинний формат її у дванадцяту частку аркуша, звичайний для читалень, свідчив, що це був роман. На обкладинці книжки великими літерами було надруковано Дюкредю, Меніль, Бог, Король, Честь і Дами. 1814 рік. Пишучи, чоловік голосно говорив, і Маріус чув, як він казав І подумати ж тільки, що нема рівності і після смерті. Подивіться на перлашес, вельможні, що мають гроші вище на забрукованій алеї з акаціями. Вони можуть під'їхати туди в екіпажі. Маленьких, бідних людей, безталанних, не кладуть униз, де грязюка по коліна, у мокру яму, кладуть їх туди, щоб скоріше згнили. Щоб туди дістатися та їх побачити, треба самому зануритися в землю. Він зупинився, стукнув кулаком по столу і, скрегучучи зубами, додав о, я б з'їв цілий світ. Коло каміна сиділа впочіпки боса огрядна жінка, яка могла мати і сорок і сто років. На ній теж були тільки сорочка та в'язана спідниця, залатана клаптями старого простирадла. Фартух з грубого полотна наполовину прикривав спідницю, хоч жінка і скорчилась. Але видно було, що вона дуже високого зросту. Поруч з своїм чоловіком вона здавалася якоюсь велеткою, у неї було огидне, біляворосяве, ворусяве з сивизною волосся, і вона час від часу підправляла його величезними лиснючими руками з плоскими нігтями. На підлозі біля неї лежала розгорнута книга такого ж формату, як і на столі, ймовірно, той самий роман. На одному з ліжок Маріус неясно бачив довгу, бліду, майже голу дівчину, що сиділа, спустивши ноги, і неначебто нічого не чула, не бачила та й не жила. Безсумнівно, молодша сестра тієї, що приходила до Маріуса. Вона мала на вигляд років одинадцять-дванадцять, а коли придивитись пильніше, то можна було дати їй усі п'ятнадцять. Вчора ввечері казала на бульварі Я як припустила бігти, як припустила. Вона належала до тієї кволої породи дітей, що надовго запізнюються в своєму розвиткові, а потім виростають раптом і швидко. Ці жалюгідні рослини люди, плід нестатків. вони не бувають ні дітьми, ні підлітками. У 15 років виглядають 12-річними. А в шістнадцять їм можна дати двадцять. Сьогодні вони дівчинки, завтра жінки. В житті вони ступають широкими кроками, щоб швидше покінчити з ним. Тепер ця істота скидалася на дитину. У кімнаті не було жодних ознак будь якої праці ні верстата, ні прятки, ні інструментів. Кутку валялось ламане залізо підозрілого вигляду. То була картина похмурого ледерства, яке йде слідом за відчаєм і передує агонії. Маріус якийсь час розглядав це зловісне житло, жахливіше, ніж могила, бо в ньому, почувалось, билась ще душа і трепетало життя горище, льох, яма, де на самому споді соціальної будови. Плазують деякі бідаки, не зовсім ще могила, а тільки місце перед її дверима. Але як ті багачі, що найкращі дорогоцінності виставляють перед входом до свого палацу, так і смерть, яка зовсім близько, найбільше свої жахи приміщує в тому передпокої. Чоловік замовчав, жінка не сказала ні слова, дівчина, здавалось, не дихала. Чути було тільки, як репіло паро. Не кидаючи писати, чоловік бурчав. Каналії, каналії, скрізь каналії. При цьому варіанті вигуку Соломона жінка зітхнула. Заспокойся, голубчику, сказала вона, не шкодь собі, любий. Ти занадто ласкавий, що пишеш цим людям, дружинонько. Злидні, як і холод. Змушують людей щільніше тулитись одне до одного тілами, зате серця тоді віддаляються. Ця жінка, очевидно, любила колись свого чоловіка з усією силою, закладеною в ній любові, яка потім погасла в постійних взаємних докорах за страшну бідність, що гнітила їх усіх. Тепер від її почуття до свого чоловіка залишився самий попіл. Але пестливі імена, як то буває, вижили, рут її називав його любим, голубчиком, дружинонькою тощо. Але серце жінки мовчало. Чоловік знову став писати. Розділ сьомий. тактика З важким серцем Маріус хотів уже спуститися з свого імпровізованого спостережного пункту, коли якийсь шум притягнув його увагу і змусив залишатися на місці. Двері комірчини раптом відчинилися. На порозі з'явилася старша дочка. На ногах у неї були грубі чоловічі черевики, в грязі аж до самих її червоних кісточок, а на плечах старий траний плащ, якого годину тому Маріус на ній не бачив. Можливо, вона залишила його за дверима, щоб викликати більше жалю до себе, а вийшовши, одягла знову. Дівчина ввійшла, з грюкотом зачинила двері, звела дух. І тоном тріумфу та радості скрикнула Іде. Батько глянув на неї. Мати повернула голову. Маленька сестра і не поворухнулася. Хто? спитав батько. Пан, той благодійник? Так. З церкви Сен-Жак?» Так. Старик. Так. І зараз буде. Слідом за мною. Ти певна? Певна. Так правда йде? Їде візником? Візником? Це ж Ротшільд? Батько встав. Чому ти певна? Як могла ти випередити його, коли він їде візником? Чи залишила ти йому принаймні нашу адресу? Роз'яснила йому як слід, що це останні двері по коридору, праворуч. Хоч би вже він не помилився. Ти, значить, застала його в церкві? Він прочитав мого листа? Що він тобі сказав? Та, та, та" – відповіла дочка. Як ти мчиш, приятелю. Ось тобі подробиці я війшла в церкву, він був на своєму звичайному місці, я вклонилася йому і передала лист. А він, прочитавши його, спитав Де ви живете, моя дитино? Я проведу, кажу, вас. А він каже Ні, дайте мені вашу адресу. Моя дочка має купити дещо. Я візьму візника і приїду в один час з вами. Я й сказала йому адресу. А він, коли почув номер будинку, здається, був здивований, завагався на хвилинку, а потім сказав Дарма, я приїду. Коли служба скінчилася, я бачила, як вони з дочкою виходили з церкви і сідали у фіакр. Я правильно сказала останні двері в коридорі, праворуч. А чому ти думаєш, що він приїде? Я бачила його фіакр на вулиці малого банкіра. Тому я й побігла. Звідки ти знаєш, що це той фіакр? Та я запам'ятала номер який? Чотириста сорок. Гаразд. Ти розумна дівчина. Дівчина задирливо глянула на батька і показала своє взуття що розумна, то можливо. Але я ніколи більше не носитиму цих черевиків. По перше, дбаючи про своє здоров'я, а по-друге, з охайності. Ніщо не дратує мене так, як підошви, які хлюпають усю дорогу. Я краще буду ходити зовсім боса. Маєш рацію, відповів батько ласкавим тоном, який контрастував з грубістю дівчини. Але тоді тебе не пустять до церков, бідні повинні мати черевики. До бога босоніж не ходять, з гіркотою в голосі додав він. А тоді повернувся до питання, яке цікавило його. То ти певна, що він приїде? Та він їде зовсім слідом за мною. Чоловік випростався якесь натхнення осявало його обличчя. Жінко, чуєш? закричав він. Благодійник. Загаси вогонь. Остовпіла мати, не ворухнулась. Батько з спритністю паяца схопив з каміна розбитий горщик з водою і хлюпнув на головешки. А ти продави стілець, скомандував він старшій дочці. Та не зрозуміла. Він схопив стілець сам і вдавив п'яткою посидінню так, що нога його пройшла наскрізь. Витягаючи ногу, він спитав у дочки А на дворі холодно? Дуже. Сніг. Батько повернувся до молодшої сестри, що сиділа на ліжку біля вікна, і громовим голосом гаркнув Геть мені зараз же з ліжка ледащо. Ти ніколи нічого не робиш. Розбий шибку. Дівчинка, тремтячи від холоду, сплигнула з ліжка. Розбий шибку. повторив він. Дівчинка вагалася. Чуєш, що я кажу? крикнув батько. Дівчинка з полохливою покорою стала навшпиньки, і кулаком ударила в шибку. Скло розбилося і з шумом упало. Добре. схвалив батько. Він був серйозний і рішучий. Погляд його перебігав по усіх кутках комірчини. Він нагадував генерала, що вживає останніх підготовчих заходів перед боєм, який зараз розпочнеться Мати що досі не промовила ні слова, підвелася й глухим голосом, повільно вимовляючи слова, що неначе застигли в її роті, спитала Що ти хочеш робити, любий? Вкладайся в ліжко. наказав чоловік. Інтонація цих слів не припускала заперечень. Жінка скорилась і важко впала на постіль. В цей час у кімнаті почувся плач. «Що це таке?» Рикнув батько. Не виходячи з темного кутка, куди вона забилась, молодша дочка показала свій закривавлений кулак. Розбиваючи шибку, вона поранила себе, а тепер підійшла до ліжка матері і мовчки плакала. Ось бачиш. закричала мати. Дурниці, які ти вигадуєш. Розбиваючи твою шибку, вона порізалась. Тим краще. відповів чоловік. Це було передбачене. Як, тим краще. не вгамовувалась жінка. Тихо. зупинив її батько. Я касую свободу, друку. І розідравши жіночу сукню, яка була на ньому, він шматком її перев'язав закривавлену руку малої. Після того жон Дрет з задоволенням глянув на свою подерту сорочку Ще й сорочка. сказав він. Все це матиме чудовий вигляд. Крижаний вітер з свистом вдарався в кімнату, туман, з надвору, проходячи в кімнату, слався по ній, мов білувата вата, розтягувана чиїмись невидимими пальцями. Крізь розбиту шибку видно було, що падає сніг. Холод, який провіщало стрітинське сонце, таки настав. Батько оглянув всю кімнату, неначе хотів пересвідчитись, що не забув нічого. І, взявши старий совок, притрусив попелом мокрі головешки. Потім він розігнувся і, прихилившись до каміна, промовив Тепер ми можемо прийняти філантропа. Розділ восьмий. Промінь сонця у вертепі Старша дочка, підійшовши, поклала свою руку на руку батька. Подивись, як мені холодно, сказала вона. Е, відповів батько, мені куди холодніше. Ти завжди перевершуєш всіх і в усьому, навіть у поганому. запальчасто крикнула мати. Годі. озвався її чоловік. Глянувши на неї так, що мати замовчала. У вертепі на момент запанувала тиша. Старша дочка з байдужим виглядом счищала грязь з подолу свого плаща, молодша схлипувала. Мати, взявши в обидві руки її голову, вкривала її поцілунками, пошепки примовляючи Не плач, моє золотко, прошу тебе, це нічого. Не плач, бо ти розсердиш батька. Ні. крикнув чоловік. Навпаки, ридай, ридай, так буде добре. Потім він звернувся до старшої. А не їде? Невже не приїде? Невже я дурно загасив вогонь, продавив стілець, пошматував на собі сорочку та вибив шибку. І поранив малу, прошептала мати. А в цій бісовій комірчині знаєте ви собачий холод. Провадив батько. А що як він не приїде? Ага, він змушує дожидати себе. Вони, мовляв, почекають. Для того вони й зроблені. Ой, як ненавиджу я цих багатих, всіх цих багачів, всіх цих так званих таких єлейних благодійників, які ходять у церкву, захоплюються цими підлими попами. З яким задоволенням, з радістю і щастям передушив би я їх усіх. Вони вважають, що вони вищі за нас і принижують нас. Вони приносять нам одяг, як вони називаються дрантя, не вартий чотирьох су і хліб. Не треба мені цього, сволота ви. Мені треба гроші, а гроші ні за що. Вони ж кажуть, що ми проп'ємо їх, бо всі ми п'яниці та летарі. А вони хто вони тепер і ким були свого часу? Злодії. Інакше вони б не розбагатіли. О, в суспільства треба було б забрати все, наче у настільник на чотири кути, та скинути з найвищої гори. Правда, можливо, все це побилося б, але зате ні в кого нічого не буде, і то вже бариш. Але що робить там твоя благодійна мармиза? Чи прийде він? Може, тварюка забув адресу. Закладаюсь, що ця стара скотина. В цей момент. У двері злегка постукали. Чоловік кинувся до них, відчинив їх і зустрів гостей низькими поклонами та влесливими усмішками. Заходьте, пане, увійдіть ласкаво, шановний мій благодійнику, і ваша чарівна панночка. На порозі кімнати стояли підстаркуватий чоловік і молоденька дівчина. Маріус не покидав свого місця. Язик людський не спроможний віддати те, що він почував тоді. То була вона, всякий, хто кохав, знає, скільки променистого змісту в чотирьох літерах слова вона. То й справді була вона. Маріус ледве бачив її крізь блискучий туман, що раптом оповив його зір. То була люба відсутня жінка. Ця зоря, що півроку світила йому, ті очі, те чоло, той рот, те прекрасне обличчя, яке, зникнувши, занурило все в морок. Видіння зникало, з'являлася саме вона, і з'явилась вона в цій пітьмі, в цьому гидкому вертепі, серед цього жаху. Маріус не тямився і тремтів. Невже то вона? Серце його билося так, що заважало йому бачити. Він почував, що може зараз розридатися. Нарешті, після таких довгих розшуків, він знайшов її. Маріусові здавалось, ніби він знайшов свою загублену колись душу. Вона залишалась та сама, тільки зблідла трохи. Її ніжне личко обрамляв капелюшок з фіолетового бархату, фігуру її приховувала чорна атласна шубка, з під довгого плаття визирала її маленька ніжка в шовковому черевику. Як і завжди, її супроводив пан Леблан. Вона ступила кілька кроків і поклала на стіл досить великий пакунок. Старша дочка жандретів встала за дверима і звідти похмуро дивилась на бархатний капелюшок, атласну шубку і чарівне, щасливе личко. Розділ дев'ятий Жондрет мало не плаче. В комірчині було так темно, що людям, які прийшли з надвору, здавалось, ніби вони в льоху. Отож Леблан і його дочка просувалися вперед досить невпевнено, і бачили перед собою лише невиразні постаті, тоді як очі мешканців комірчини звиклих до цієї півтемряви. Прекрасно бачили і пильно розглядали їх. Пан Леблан з завдишнішнім своїм добродушним і сумним виглядом підійшов до Жондрета. Пане, сказав він, у цьому пакунку ви знайдете новий одяг панчохи і шерстяні ковдри. Наш ангел благодійник робить для нас забагато. схилився аж до землі жондрет. І поки гості розглядали жалюгідну обстановку їхньої кімнати, шепнув старшій дочці А, чи не казав же я, старі речі, і нісу грошей. Всі вони однакові. До речі, ким був підписаний лист до цього старого Бевзя? Фабанту. відповіла дочка. Драматичний артист. Гаразд. Таке питання було дуже вчасним, бо саме в цей момент пан Леблан повернувся до нього. І тоном людини, яка намагається згадати ім'я, промовив Ви я бачу в жахливому стані, пане Фабанту, підказав Жондрет. Пане Фабанту, так, так, пам'ятаю. Драматичний артист, пане, який свого часу користувався великим успіхом. Жондрет, очевидно, визнав цей момент заслушним, щоб обробити філантропа. І голосом бреніли враз і дріб'язкове тщеславство ярмаркового фігляра, і смиренність жебрака гукнув Учень тальма, пане, учень тальма! Доля колись усміхалась мені, а тепер прийшла черга нещастя. Ви ж бачите, благодійнику, ні хліба, ні вогню. Бідні мої крихітки сидять без огню. Єдиний мій стілець продавлений, шибка вибита. І це в таку негоду. Дружина лежить у ліжку, хвора. Бідолашна, сказав пан Леблан. Дитина моя поранена, додав жонтрет. Молодша дочка, зацікавлена приходом чужих, заходилась розглядати панночку і перестала ридати. Плач же, реви. шепнув їй Жонтрет. Водночас він ущепнув її запорізану руку, і все це було зроблено із спритністю фокусника. Мала зарепетувала Чарівна дівчина, яку Маріус в серці своїм називав Моя Урсула, поспішила підійти до неї. «Підолашне, миле дитя, сказала вона. Погляньте, прекрасна мадмуазель. вів далі Жондрет. На її закривавлену руку. Цей нещасний випадок трапився з нею, коли вона працювала біля машини за шість су на день. Можливо, їй доведеться відрізати руку. Невже? збентежено спитав старий пан. Дівчинка, вважаючи ці слова за правду, зайшлася плачем. «Нагоре наше це так, благодійнику. відповів батько. Ось уже кілька хвилин Жондрет якось чудно розглядав філантропа. Розмовляючи, він допитливо дивився на нього. Неначе намагався пригадати щось. Скориставшись з моменту, коли Леблан і його дочка розпитували малу про її поранену руку, Жондрет підійшов до дружини, що з отупінням і дурним виглядом лежала в ліжку, і швидко шепнув їй Придивись добре до цього чоловіка. Потім, повернувшись до пана Леблана, він знов продовжував бідкатися. Ви ж гляньте, пане, весь мій одяг складається з жіночої сорочки, та ще й з подертої, і це взимку. Не маючи що одягтися, я не можу виходити з дому. Якби у мене була хоч якась одежа, я пішов би до Мадмуазель Марс, вона мене знає і дуже добре. Вона й досі живе на вулиці Турдедам? А чи знаєте ви, пане, ми з нею грали колись разом у провінції, я ділив з нею лаври? Селімена прийшла б допомогти мені, пане, Ельміра подала б милостиню велізарію. А у мене нема нічого, жодного су. Моя жінка хвора і жодного су. Дочка серйозно поранена і жодного су. У дружини припадки задишки. То від віку, та й нервова система сюди заплуталась. Та й дочці потрібна поміч. Але чим платити лікареві? Чим платити аптекареві? У нас ні Ліара. Я ладний стати навколішки за монету в два су, пане. Ось до чого дійшло мистецтво. І знаєте що, чарівна панно, і ви, мій великодушний благодійнику, ви, від яких пахне доброчесністю, добротою і церквою, де моя бідолашна дочка, приходячи молитися, бачить вас щодня. Я даю дочкам релігійне виховання, пане. Я не схотів, щоб вони вступали до театру. А негідниці, спробуйте ви у мене збочити. Я втовкмачую їм правила честі, моралі, доброчесності. Спитайте в них. Вони повинні йти прямим шляхом. У них є батько. Вони не з тих нещасливець, які починають з того, що не мають родини, а кінчають тим, що виходять заміж за цілий світ. Мадмуазель ніхто стає мадам усі. Ні, такого не може бути в родині Фабанту. Я хочу виховати їх так, щоб вони були доброчесними, були милими і вірили в Бога, чорт візьми. Ну і знаєте ви, шановний мій пане, що станеться завтра? Завтра, 4 лютого, фатальний день, остання відстрочка, яку дав мені домовласник. Якщо сьогодні ввечері я не сплачу йому, то завтра моя старша дочка, я сам, моя дружина з своєю пропасницею, моя дитина з своєю раною. Всі четверо ми будемо вигнані звідси і викинуті на вулицю, на бульвар, під дощ, під сніг. Ось, пане, я винний вже за чотири терміни на цілий рік, тобто шістдесят франків. Жондрет брехав Чотири терміни становили б тільки сорок франків, але їх не могло бути й чотири, бо менше, ніж півроку тому Маріус сплатив за два. Пан Леблан вийняв з кишені п'ятифранкову монету і поклав її на стіл. Жондрет устиг ще шепнути на вухо старшій дочці «А, паскуда, ну що я робитиму з його п'ятьма франками? Це не оплатить мені навіть стільця та шибки. От і роби витрати. Тим часом пан Леблан зняв з себе коричневе пальто, яке було на ньому поверх синього сюртука. І перекинув його через спинку стільця. Пане Фабанту, сказав він, при мені тільки п'ять франків, але я проведу мою дочку додому і повернуся сюди ввечері. Ви, здається, мусите оплатити сьогодні ввечері? Обличчя Жондрета осяяв якийсь дивний вираз. Так, шановний мій пане, о восьмій я маю бути у домовласника. Я буду тут о шостій. І принесу вам шістдесят франків. О, благодійнику. не тямлячись, скрикнув Жондрет І тихо додав Добре придивись до нього, жінко. Пан Леблан узяв під руку дочку і, йдучи до дверей, сказав До побачення, друзі мої, до вечора. О шостій? спитав Жондрет. Рівно о шостій. В цей момент. Залишене на стільці пальто впало в око старшій дочці. Ви забули пальто, пане, сказала вона. Жондрет кинув на дочку нищівний погляд і грізно знизав плечима. Пан Леблан обернувся і, всміхаючись, відповів Я не забув його, а залишив. О, мій ласкавець. скрикнув Жондрет. Мій великий благодійник. Я втопаю в сльозах, дозвольте мені провести вас до фіакра. Якщо ви будете виходити, то вдягніть це пальто. На дворі справді холодно. Жондрет не став дожидати, щоб йому повторили ці слова і зараз же одяг коричневе пальто. Вийшли вони втрьох, і Жондрет ішов спереду. Розділ 10. Такса кабріолетів 2 франки за годину. Хоч уся ця сцена відбувалася перед очима Маріуса, але в дійсності він не бачив нічого очі його не відривались від молодої дівчини, його серце сказати б, схопило і обгорнуло її всю, як тільки вона ввійшла в мансарду. Весь час, поки вона була там, Маріус жив тим життям, коли екстаз перериває всі матеріальні відчуття і скеровує всю душу на якусь одну точку він споглядав не дівчину, але світло в атласній шубці і в бархатному капелюшку. Якби в кімнату увійшов Сіріус, він осліпив би маріуса не більше. Коли дівчина розв'язувала пакунок, розгортала одіж та ковдри, співчуттям розпитувала хвору матір і з ніжністю поранену дочку, Маріус стежив за кожним її рухом і намагався почути її голос Він знав її очі, її лоб, її красу, її фігуру, її манери і не знав звука її голосу. Раз у Люксембурзькому саду йому, здавалось, вдалося схопити кілька сказаних нею слів, але він не був цілком певний цього. Він віддав би десять років свого життя, щоб почути її голос, щоб унести в своїй душі трохи цієї музики. Але жаління та соромління Жондрета заглушили все, і до захвату Маріуса. Домішувалось щире горе, погляд його був прикований до молодої дівчини, він не міг уявити собі, що й справді бачить це божественне створіння в цій огидній норі, оточене цими брудними істотами. Маріусові вона здавалась колібрій серед жаб. Коли дівчина вийшла, його опанувала єдина думка іти слідом за нею. Не покидати її, поки він не дізнається, де вона живе, не загубити знову, так таємничо знайшовши її. Маріус сплигнув з комода і узяв капелюх, але, поклавши вже руку на ручку дверей, зупинився. Коридор був довгий, сходи стрімкі. Жондрет любив балакати. Пан Леблан, безсумнівно не сів ще в екіпаж. Якщо десь у коридорі, на сходах або коло під'їзду він обернеться і побачить Маріуса в цьому будинку, то, очевидно, стривожиться, знайде спосіб знову сховатись від нього, і тоді все пропаде знову. Що робити? Заждати трохи. Але тим часом їхній екіпаж може поїхати. Маріус спочатку вагався, а потім. Наважився і вийшов з кімнати. В коридорі не було вже нікого. Маріус побіг до сходів. Не було нікого і на сходах. Він швидко зійшов униз, і, коли вийшов на бульвар, то встиг тільки помітити, що їхній фіакер, повернувши за ріг вулиці малого банкіра, поїхав у напрямі Парижа. Маріус кинувся слідом за ним. На розі бульвару він знову побачив фіакер, який швидко спускався вулицею мовтар. Фіакер був уже дуже далеко, його ніяк не наздогнати. Бігти за ним неможливо, та й з екіпажа, безперечно, побачать, що хтось женеться за ними, і батько впізнає його. Тут стався неймовірний. Дивний випадок. Маріус помітив кабріолет без пасажира, який їхав бульваром. Лишалось одне сідати в кабріолет і їхати за фіакром. Це був певний, дійсний і безпечний спосіб. Маріус знаком зупинив візника і закричав йому На години. Маріус був без галстука. В старому робочому костюмі без ґудзиків його сорочка була подерта на грудях. Візник спинився, підморгнув і простяг до Маріуса ліву руку, потираючи вказівний палець Великим. Ну? спитав Маріус. Платіть уперед, сказав візник. Маріус згадав, що має при собі тільки шістнадцять су. Скільки? спитав він. Сорок су. Я сплачу, коли повернемось. Замість відповіді візник засвистав і стьобнув коня. Маріус лукаючим поглядом дивився на кабріолет, що віддалявся. Через те, що у нього не було двадцяти чотирьох су, він утрачав свою радість, своє щастя, своє кохання, знову занурювався в морок. Він прозрів і знову став сліпим. Він з гіркотою, і треба признатись з жалем подумав, що сьогодні таки вранці віддав п'ять франків тій нещасній дівчині. Мавши тепер п'ять франків, він був би врятований, відродився, вийшов з темряви, самотності, туги. Він знову зв'язав би чорну нитку своєї долі. З тією прекрасною золотою ниткою, що тільки но була перед його очима, і ще раз увірвалася. Маріус у розпачі пішов додому. Його могло б заспокоїти те, що пан Леблан обіцяв повернутися ввечері, бо тоді можна буде простежити за ним краще. Але захоплений спогляданням своєї Урсули, Маріус навряд чи чув цю обіцянку. Збираючись ступити на сходи, Маріус на протилежному боці бульвару побачив жондрета. Закутаний у пальто філантропа, він стояв під муром, що виходив на вулицю Бар'єр де Гоблен, і розмовляв з підозрілим на вигляд чоловіком, одним з тих, кого звичайно називають приміськими бродягами. Обличчя в таких людей не викликають довір'я, розмови загадкові. Думки лихі, і сплять вони звичайно вдень, тобто працюють уночі. Ці двоє людей, що розмовляли, стоячи на одному місці в таку завірюху, напевне, звернули б на себе увагу поліції, але Маріус ледво глянув на них. Правда, Маріус, хоч як він був заклопотаний своїм горем, не міг не помітити, що співрозмовник Жондрета. Був схожий на паншо, він же прентаньє, він же бігренайль, на якого колись указував йому курфейрак, і який мав у кварталі репутацію досить небезпечного нічного бродяги. У попередній книзі ми зустрічали вже його ім'я, цей паншо, тобто прентаньє або ж бігренайль, фігурував потім у кількох карних процесах. І став згодом славетним негідником. Тоді ж це був тільки видатний негідник. Пам'ять про нього ще й досі збереглася серед бандитів і професіональних грабіжників. Наприкінці останнього королювання він створив цілу школу. І смерком, коли люди збираються групами і тихо розмовляють, про нього говорили в канцелярії тюрми Лафорс. В цій тюрмі, під муром, по якому ходять караули, лежить стічна труба з відхідників. Нею в 1843 році якимось чудом серед білого дня втекли 30 в'язнів, а над кам'яною лядою тих відхідників на мурі можна прочитати ім'я пан Шо. сміливо надряпане ним під час однієї з його спроб втечі. В 1832 році поліція стежила вже за ним, але тоді він не був ще заплутаний у серйозні справи.